Я балотувався на тих виборах президента і зайняв третє місце. Мільйони людей за мене проголосували, і сьогодні я хочу подякувати цим людям, які за мене голосували. До речі, на відміну від Петра Порошенка, в якого рейтинг падає стрімкіше, ніж фанера пролітає над Парижем, у нас рейтинг росте. Знаєте чому? Тому що живемо не тільки по-новому, а живемо, як жили завжди, по правді, по совісті і по справедливості. І саме тому я дякую мільйонам людей, які голосували за мене як за кандидата в президенти, за мою політичну силу у 2014 році. Щодо Петра Порошенка, мого конкурента на виборах, до речі, після виборів я йому подзвонив, привітав його з перемогою, як це заведено в цивілізованому світі. Думаю, що Тимошенко так не зробила. Треба вміти красиво програвати і треба вітати з перемогою опонента. Але я хочу сказати те, що говорив рік тому в вашій студії, коли була друга річниця обрання президента Порошенка. Моя думка не змінилась. Я вважаю, що це величезна помилка, яку зробили українці, обравши Петра Олексійовича Порошенка президентом України. Робити висновки треба з власних помилок. І більше не наступати на ті ж граблі. Щоб на наступних виборах не наступати ні на граблі Порошенка, ні на косу Тимошенка. Безумовно, не все залежить від Петра Порошенка. Ми ж не живемо у безповітряному просторі. Крім того, я багато разів брав участь в виборчих кампаніях, і я вам відверто скажу, що дуже часто під час виборчих кампаній ти говориш одне, а потім коли приходиш... Откровенно говоря, ми це теж прослежуємо. А потім коли ознайомлюся з реальним станом справ, інколи не вдається зробити те, про що ти говорив. Це так, м'яко кажучи. Тому це об'єктивно, і це не тільки в нас, а це в усьому світі. Знаєте, як кажуть, коли найбільше брешуть? На рибалці, на полюванні і перед виборами. І Україна не виключення. І президент Порошенко теж не виключення в цьому плані. Найголовніша проблема, мені видається, мого шановного колеги, президента Порошенка, сподіваюся, що ми скоро з ним будемо в одному клубі, він серед відставних, я серед діючих. Таку найбільша його проблема, що він залишився на президентській посаді бізнесменом. Оце найбільша проблема. Президент України, президент воюючої країни, не має права бути бізнесменом. Він повинен бути президентом. Для нього інтереси країни мають бути на першому плані, а не власна кишеня, власні рахунки, власні фабрики, заводи, пароходи і так далі. Оце найбільша трагедія. І я думаю, що якби Порошенко, обійнявши президентську посаду, перестав бути бізнесменом, а залишився тільки президентом, більшість, багато з того, що він обіцяв, він би виконав. А дуже часто є конфлікт інтересів між президентом Порошенком і бізнесменом Порошенком. І, на жаль, у цьому конфлікті інтересів бізнесмен Порошенко бере гору над президентом Порошенком. Що стосується зарплати і пенсій? Да, це дуже важливо, підвищення вдвічі мінімальної зарплати. Наша команда, я боровся за це півтора роки. Ми прем'єра Яценюка переконували підтримати нашу боротьбу за підвищення зарплат. Ми Гройсмана переконували, і я дякую прем'єру Гройсману, що він нас почув. Але цього недостатньо. Нам треба далі підвищувати зарплату. Тому що влада хоче підвищити пенсійний вік, а ми кажемо, що можна підняти пенсії без підвищення пенсійного віку. За рахунок здешевлення кредитів, за рахунок підвищення зарплат, детінізація фонду зарплати, детінізація економіки, розвиток національного виробництва, а не продаж землі чи продаж необробленого лісу, як це пропонує нинішня влада. І мене найбільше дивує, що Порошенко, який все життя займається бізнесом, не вони не роблять таких елементарних речей. Мене коли питають, ну а як, хіба вони гірше мене знають, що треба для країни? Я переконаний, що ні. Порошенко точно не дурніший мене. Дураки президентами не стають. Порошенко розумний. Тільки в чиїх інтересах він розумний? Знаєте, чому вони не роблять те, що треба для країни? Тому що, очевидно, вони не пов'язують своє майбутнє з нашою країною. Тому що, очевидно, вони майбутнє пов'язують десь там, де їхні рахунки і офшори. А в мене немає там ні рахунків, ні офшорів. Саме тому команда Радикальної партії запропонувала антикризовий план розвитку економіки заради подолання бідності. Ми зареєстрували абсолютно чіткий план дій по пунктам, що треба робити. А от якраз в следующому нашому блоку давайте вот этот план, щоб піднімати людям зарплати,
пенсії, щоб створювати робочі місця. Тому що це ключове для обороноздатності країни. Бо коли немає національного виробництва, коли немає потужної економіки, не буде потужної армії, не буде миру. І найголовніше, що я вважаю, сьогодні хвилює людей, це відновлення миру. І в нас є абсолютно чіткий план, як це робити. І радикальне підвищення доходів українців. Тому що при президенті Порошенку 95% людей жебраки.